Болотне, зустрічайте Андрій Корольов! У червоний кут запрошується представник міста Миколаїв. Зустрічайте бурхливими оплесками Дмитро Завірюха! Рефері у ринзі, суддя міжнародної категорії, суддя національної категорії, Володимир Солдатенко, бокові судді, суддя національної категорії Богдан Романович та суддя першої категорії Андрій Клєпіковський. Друзі, ще раз ваші оплески. Надзвичайно потужний поєдинок, який завершився достроково. У цьому поєдинку больовим прийомом на коліно перемогу здобув спортсмен у червоному куті рингу Дмитро Завірюха.